Нещодавно люди отримали нові платіжки за газ. Не диво, прийшло дві – одна за сам продукт, а ось інша – за його розподіл. Чому споживачі отримали два рахунки та чи доведеться платити за газ більше, дізнавалися наші кореспонденти. У січні частина споживачів природного газу отримала дві платіжки. Одну від постачальника на сплату спожитого палива в грудні 2019 року. У ній все звично. Платити треба за спожиті кубометри. В суму, крім вартості газу, включені гроші за його транспортування у грудні, розподіл і торгівельну надбавку для постачальника. Інша платіжка від оператора газорозподільних мереж, якому доведеться заплатити за те, що він у січні доставить газ споживачеві додому. Це не додаткові гроші. З платіжки просто вилучать суму за розподіл газу, і тепер доведеться платити окремо. Споживачам завчасно ніхто цього не пояснив, і вони самі прийшли до газової служби за роз'ясненнями. Натуральний бардак, натуральний, повністю завал, що хочемо, то й ділять. Сказати треба, скільки той куб газу стоїть. Я порахував, на сьогоднішній день куб газу стоїть 8 гривень і 10 копійок. Що? Де така є? Хто таке сказав ціна? Понимаєте, я професіональний, я віддав життя за поисках нафти і газу. Нічого немає, абсолютно. Чимало люду було і в чергах. Одна із причин незадоволення – це сам факт того, що потрібно оплачувати дві платіжки окремо і на різних касах. А це все займає чимало часу. Я хочу сказати, що можна було б разом прийти заплатити за газ і за оці транзит. Одній квитанції. Ні, значить, треба людей збирати, наказати людям, що і пеня буде, і газ відключать, налякати, і всі йдуть платити той транзит. Зачем платити той транзит, як можна заодно заплатити і за газ, і за транзит. Так вони так наробили, що тепер два рази люди йдуть і очередь таку создають. Або дві каси зробити, а то таке, ні те, ні се. І стій тепер оце час цілий. Перед носом закрили. Люди добросовісно прийшли платити. Всього-навсього. І стоять у черзі, і треба умови создати для того, щоб заплатити по-нормальному. Щоб оцього не було, треба ще зробити хоча б людям невеликі умови. А щоб такої очереді не було. Це їхні гроші, не наші. А що робити? Будемо платити, бо ми боїмося, щоб не були довші. Ми пенсіонери, ми совісні люди. Получив пенсію, заплатив, що сталося, пішов в аптеку ще віддав, да, і все, а тоді хоч воздухом питайся. Також люди незадоволені тим, що ціна на газ ніяк не змінилася, адже тепер потрібно оплачувати і розподіл. Я думаю, я пенсіонер і думаю, як газ стояв, так він і стоїть зараз. Не подешевше. Для чого ж вони по телевізору кажуть, що дешевше, дешевше? Де ж воно дешевше? Начальник Пирятинської дільниці ПАТ «Лубний газ» Олександр Курочка згодився на коментар та спробував роз'яснити ситуацію населенню. Постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, значить, від 7.10.19 за номером 2080 внесено зміни до кодексу газорозподільних систем. Значить, і іменно цією постановою передбачено, що споживачі будуть з 1 січня 2020 року будуть отримувати дві квитанції. Одна квитанція – це за використаний природний газ у попередньому місяці, і інша квитанція – це за послуги з розподілу природного газу у поточному місяці. Тобто одна квитанція оплачується за попередній період, тобто місяць, а одна за на початку місяця, за поточний місяць. Значить, насправді це не додаткові кошти, це розподіл, ну, як вам сказати, виділили його з платіжок за використаний газ, і тепер от споживач отримує окрему квитанцію на розподіл і окрему квитанцію за сам газ. Береться за базу нарахування об'єм газу, використаного у попередньому звітньому періоді, це мається на увазі, за попередній газовий рік. Газовий рік – це, наголошую, не календарний рік з 1 січня по 1 січня, а це з 1 жовтня по 1 жовтня. Це також визначено кодексом газорозподільних систем. Тобто, якщо ми балакаємо за сьогоднішній 20-й рік, то це з 1 жовтня 2018 року по 1 жовтня 2019 року. Рахується об'єм газу, ділиться на 12 місяців і перемножається на тариф. Тариф в нашому випадку 26 гривня.
Навіщо ж одну платіжку розділили на дві? Це вимога Євросоюзу в рамках третього енергетичного пакету. Газ видобувають одні, а перевозять його інші, тому й гроші треба розділити. Теоретично це створить вільний ринок, адже українці самі зможуть обирати постачальника газу. За новою системою дві платіжки повинні були отримати всі українці. Проте, оскільки система лише почала діяти, у газорозподільних компаніях казали, що не знають, чи зможуть організувати роботу так швидко. Якщо платіжка не прийшла у січні, то вона прийде разом із лютневою.